Усе, як має бути. Більш-менш. Це пан Доц. Справа має зрушити з місця. Гарпер хоче навчитися їздити на скутері. Поки до парку не прийшла її сестра Ніч. Твоє спецзавдання. Допомогти Гарпер опанувати скутер. Усе буде гаразд. Ви допоможете мені в цьому спецзавданні? Чудово. Ладно, які спецкроки мені потрібні для завдання? Ой, скажи крок. Сестра Гарпер скоро буде в парку. Уже лечу.